Я мала зустріч з пані Світланою Бедрегою. Це була дуже продуктивна та насичена зустріч. Мені дуже приємно сказати, що Одеська міська рада підтримує людей, які опинилися в складних життєвих обставинах і мали і зазнали внутрішнього переміщення до міста Одеси. І через це я хочу сказати, що проблеми надання житла для внутрішньопереміщених осіб, проблема працевлаштування і надання соціальної допомоги таким особам є важливою і стоїть на порядку денному у міської ради міста Одеси. У ВКБ ООН це глобальна організація, яка займається питаннями внутрішньопереміщених осіб та інших людей, які вимушені були покинути свої домівки внаслідок конфлікту або іншої ситуації цивільного неспокою. І для мене було особливим задоволенням відмітити, що міська рада Одеси опікується проблемами внутрішньопереміщених осіб і вона не розмежовує внутрішньопереміщених осіб та жителів міста Одеси в питанні отримання соціальної допомоги, в питанні надання соціального житла. І також місто Одеса можна поставити в приклад іншим містам, як іншим містам України, так і деяким містам світу з питань питань прийому внутрішньопереміщених осіб. Насправді, в мене дуже позитивні перші враження від спілкування і роботи з міською радою міста Одеси. І ці враження, вони підкріплені, готовність допомагати підкріплена реальними діями міської ради щодо прийому як внутрішньопереміщених осіб, так і осіб, які покинули свої домівки в інших країнах і шукають притулку в Україні і подали заяви щодо визнання біженцем в Україні. І на сам кінець, але це дуже важливо, я хочу подякувати жителям міста Одеси, які дуже тепло прийняли і внутрішньопереміщених осіб, і тих осіб, які шукають визнання біженцем. Це є надважливим, це є першочерговим, що вони не відмежовуються від людей, які опинилися в такій ситуації, і сприймають їх як частину місцевого суспільства, бо це так і є, і від цієї синергії виграють обидві сторони. Відбулася зустріч представників міськвиконкому з представниками УВКБ ООН у справах біженців в Україні та громадська організація 10 квітня. Було обговорене питання щодо реінтеграції внутрішньопереміщених осіб в нашу громаду, оскільки в місті Одесі сьогодні більше 30 тисяч осіб, які прибули до нас за цей період з початку конфлікту на Востокі, в Криму. Тому основне завдання – це було надати цим людям всі можливості існування в місті на рівні мешканців міста Одеси. Всі програми, які реалізуються в місті Одесі, ці допомога надається і внутрішньопереміщеним особам. Це стосується і соціальних послуг, і медичного обслуговування. Діти і внутрішньопереміщених осіб навчаються в наших школах, відвідують наші дитячі садочки. Було відмічено, що дійсно мешканці міста дуже толерантно і дуже поважно ставляться до всіх, хто сьогодні є вже нашими представниками громади. А також було відмічено найболючіша проблема – це забезпечення житлом. Були оговорені шляхи вирішення цієї проблеми, а також співпраця в реалізації інших проєктів. В місті Одесі сьогодні спільно з УВКБ ООН реалізується декілька проєктів. Один з проєктів – це буде відкриття додаткових двох кімнат в притулку для жінок з дітьми, які постраждали від насильства. Також в школах міста Одеси за
допомогою ВКБ ООН була придбана комп'ютерна техніка, відремонтований стадіон. І подальша співпраця вже буде намічені певні шаги, буде в подальшому реалізовуватися ряд проєктів спільно з представниками ВКБ ООН.